Пайонір Україна. Важлива новина, яка ціна обслуговування екаунту Pioneer та коли її стягують? Скільки вартує вивід коштів? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Для багатьох майстрів на Еці, майже рік минуло з того часу, або скоро мене, коли ви відкрили екаунт пайонір. І коли ми відкривали добровільно примусово екаунти, ми в першу чергу дивилися, що вивід коштів для українців до 3%. Якщо це США, в США, то це на порядок дешевше. Але це не для нас. Але ще є дуже важливий пункт інші комісії. Річна комісія за обслуговування аккаунта. Якщо протягом минулих 12 місяців ви отримали платежів у розмірі менше 2000 доларів або еквівалентну суму, з вас буде стягнуто 29,95 доларів, і це вартує річна комісія за обслуговування аккаунта. Якщо ви тільки розпочинаєте, то реєстраційний внесок з України був безкоштовний. Друзі, якщо у вас є якийсь інший досвід по роботі з Pioneer, напишіть, будь ласка, в коментарях для тих майстрів, які розпочинають. Якщо вам допомога потрібна по Еці, погляньте. Книга української 90 помилок на Еці, як швидко самому зробити аудит Еці магазину, та книга Etsy SEO 2024 для просування вашого Еці-магазину на маркетплейсі безплатної реклами за допомогою ключових Слів та з прикладами це саме про це. Будь-які коментарі, поеці, пінтерес, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Проходівська Світлана. Гарного вам дня!